36 років. Депутати обласної ради збираються на позачергову сесію в умовах карантину. Вхід на пленарне засідання обмежили. Пустили лише обранців, пресу та кількох представників облдержадміністрації. Всі в медичних масках. Депутат від фракції Радикальної партії Дмитро Блауш нею не обмежився. Все, що на мені є, це те, що в першу чергу вражає коронавірус. Це очі, тому що це сльозова, це обличчя, це рот. Більшість людей говорить про те, що маска не захищає. Я не ношу маску для того, щоб захищати інших, тому що я не можу знати, хворий я чи не хворий. Позачергову сесію скликали, щоб вирішити ряд питань, пов'язаних з медичною сферою. Серед них – затвердження програми діагностики та лікування інфекції, викликаної коронавірусом. Основних будуть три напрямки. Перший напрямок – це придбання засобів індивідуального захисту. Другий напрямок – це оновлення обладнання. І третій напрямок – це матеріальні стимули для медичних працівників. Загальна вартість програми – 117 мільйонів гривень. Зокрема, на експрес-тести передбачено 3,5 мільйони. На засоби індивідуального захисту для медиків – понад 22 мільйони. Ще 2 мільйони заклали на дезінфектори для закладів, які прийматимуть хворих на коронавірус. На придбання ліків для лікування ускладнень від коронавірусу заклали 22 мільйони. На медичне обладнання для інфекційних відділень – 57. І ще майже 10 мільйонів передбачили на підвищення зарплатні лікарям, які працюватимуть з інфікованими. Фізично цих грошей в бюджеті області нині немає, каже начальник управління охорони здоров'я Петро Гармаш. Програму затвердили, щоб мати можливість їх знайти. Без прийняття цієї програми будь-яке скерування коштів на подолання цієї інфекції неможливо, тому вона і прийнята. Ми, як медики, очікуємо те, що з деяких питань будуть зняті кошти і перенаправлені на цю нагальну проблему. Управлінням охорони здоров'я сформований список потреби загальний. Я говорив і з депутатами Верховної Ради про те, щоб спрямувати ті кошти, які виділяються на соцеконом, а це по мільйону гривень кожен місяць, а за ці кошти ми будемо фінансувати охорону здоров'я. Обговорювали питання 40 хвилин. Сергій Пащенко з фракції «Батьківщина» пропонував збільшити депутатські фонди та витрачати їх виключно на потреби медиків. Коштів немає. Депутатські кошти, хоч по 100 тисяч, можна зараз відшукати, перекинути в тому числі з природоохоронного фонду. При чому тут природоохоронний фонд? Ми що тут будемо міняти бюджетний кодекс? В Біблії написано «Милостиво твори тайно». І отець твою відя тайне воздасть тобі явно. Так що давайте не виносить сюди на голосування, щоб це печатали газети і так далі. Тихонько перечислять і все. За словами Петра Гармаша, на сьогодні в області є 15 інфекційних відділень, які можуть лікувати хворих на коронавірус. Друга міська та обласна дитяча лікарні вважаються опорними. В їх інфекційних відділеннях нині можуть одночасно знаходитися понад 45 інфікованих. В разі потреби кількість ліжок збільшать вдвічі. Оскільки гроші на реалізацію програми виділятимуть частинами, в першу чергу їх виділятимуть на опорні медзаклади. Першочергово гроші направляються і будуть направлятися на засоби індивідуального захисту, на дезінфекційні засоби і оновлення матеріально-технічної бази інфекційних відділень, де можливе надання надання медичної допомоги великої кількості пацієнтів. За 37 проти утримались, немає, рішення прийнято. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.